Нема грошей на ядерне паливо. Держава заборгувала атомникам, і ті не можуть ані завести пальне, ані вивезти відходи з атомних електростанцій. В ЗМІ з'явилась заява керівника підприємства «Енергоатом Трейдинг» Сергія Бедіна. Втім, зараз енергетичну кризу він не коментує. Найбільший виробник української електроенергії страждає через імпорт кіловатів з Росії. Українській енергосистемі потрібен негайний переоблік, а країні – новий міністр енергетики, кажуть галузеві експерти. «Енергоатом» не отримав понад 4 мільярди гривень за доставлену електроенергію. Обсяг надходжень скоротився до такого рівня, що ми тільки можемо забезпечити виплату зарплати, податків і якісь невеликі поточні платежі. Ми не можемо ні забезпечити закупівлю ядерного палива, ні вивезення палива, ні ремонтну кампанію. Останні півроку я, як міг, попереджав суспільство. Запущений у жовтні 2020-го поправками Геруса імпорт в Україну російської та білоруської електроенергії закінчиться крахом вітчизняної енергетичної галузі. У результаті десятки тисяч українців втратили роботу, а Україна – енергонезалежність. Це була справжня змова проти України у повній взаємодії та співпраці з російськими ворогами.